Всім привіт! Це Борщагівка, а це американець Девід Пластер. Він живе в цьому спальному районі столиці, більше того, є палким патріотом Борщагівки. Девід переїхав в Україну 8 років тому і вважає її своєю домівкою. Вивчаючи живу українську мову, він напоровся на слово, яке довго не міг зрозуміти – «бидло». Що воно означає? Спочатку це слово не мало для мене жодного сенсу, бо я не розумів контексту. Переклад на англійську – корова чи худоба – нічого не пояснював. Я не розумів концептуально, як виглядають ті, кого місцеві люди описують цим словом, наділяючи їх певними характеристиками. Раніше Девід служив військовим медиком у різних гарячих точках світу. Тож, коли почалася війна з Росією, поїхав добровольцем на Донбас навчати наших бійців тактичної медицини. За свої гроші, звісно. За роки життя в Україні американець добре освоїв українську. І загадкове слово «бидло» розкрилося йому з усіма відтінками його значення. Він навіть спеціальний термін придумав – «бидлоїзм». Бидло – це не людина, а тимчасовий статус особи, яка не переймається тим, що відбувається довкола. Зневажає суспільство і людей загалом. Це життя в негативі, небажання змінювати щось навколо на краще. Ознака пригніченості менталітету. Це ті, хто відмежувалися від суспільства і відкидають будь-яку власну відповідальність. І Девід вирішив боротися з бидлом. Не з людьми, а з самим явищем. Свій проект він назвав «Борщага без бидла». Борщага – так називають борщагівку в народі. Почав із головного прояву бидлоїзму в повсякденному житті – зі сміття. Заклик американця очистити рідний район від сміття, особливо пластику, підтримали понад 1000 волонтерів. Прибирали вулиці, сквери, двори. Місцеві літні пані ледве не носять Девіда на руках. Сенс усього цього руху – ви відповідальні і ваша хата не з краю. Ви несете відповідальність за те, що діється по сусідству. Не треба чекати, поки уряд, поліція, політики, особливо політики, розв'яжуть ваші проблеми. Бо, як правило, вони створюють проблеми, щоб вирішувати їх під час виборів. Але я не кажу цим людям навколо «ти бидло, ти бидло, ти бидло». Я кажу «будь відповідальним». На прибиранні вулиць боротьба з бидлом не завершилася. Девід з однодумцями вирішили очистити Борщагівку від наркотиків. Виявляється, тисячі незрозумілих написів на парканах і стінах не що інше, як реклама адрес у Даркнеті, через які продавці наркотичних засобів збувають свою продукцію. Її споживачі, переважно підлітки, добре орієнтуються в цій рекламі. Борці з бидлом пішли простим, але дуже ефективним шляхом. Вирішили замальовувати ті написи спрей-фарбою, залишаючи на їхньому місці візерунки та синьо-жовті смуги. Борщагівка в результаті стала непривабливою для продавців наркоти, та ще й засяяла кольорами державного прапора. Як боротися з наркотиками? Деякі люди вважають, що треба вийти на вулиці і бити людей, які їх вживають. Але покарання нічого не вирішить. Зате якщо усунути можливість купувати наркотики, прибрати джерело фінансування незаконної діяльності, ви змусите продавців піти геть, бо Борщагівка стає для них не тим регіоном, де можна заробляти. Рекламу наркотиків Девід виявив навіть біля президентського офісу, на будинку з химерами. Він завжди має при собі балончик з фарбою, тож негайно її замалював. Боротьбою з проявами бидлоїзму заповзяті янки не обмежуються. За домовленістю з київською владою, прямо в приміщенні київської держадміністрації, він організував недільну школу для вивчення англійської мови для ветеранів та їхніх родин, волонтерів і кримських татар. Навчання проводять носії мови, звісно, безкоштовно. Девід Пластер любить поговорити про екологію, наркоманію, про сміття, бидло, тонкощі англійської мови. Hello, thank you, and fuck you. Але навідріз відмовляється розмовляти про політику, особливо американську. Мене не цікавлять, каже він, американські вибори чи імпічмент президента Трампа. Я живу в Україні, тут мій дім, і я хочу, щоб усі в цьому домі казали, як у нас круто. Ну окей, до зустрічі тоді, ми поїхали. Пойдем.